Лучники з Луцька привезли медалі зі Львова. Вихованці клубу стрільби з лука «Луцькі соколи» здобули 2 золотих та бронзу в різних категоріях. Відкрита першість до США «Тризуб плюс» відбулася 30 вересня. У ній брали участь близько 80 учасників різних вікових груп зі всіх спортивних шкіл лучників Львова. Участь також взяли 14 лучників із Луцька. Так, золото у 2 категоріях здобув учень 10-ї школи Назар Собуцький та студент Волинського національного університету Денис Боровських і учениця школи номер 24 Зоряна Цапюк, яка привезла до Луцька бронзу.